В Харькове состоялось собрание Ассоциации органов местного самоуправления. Как заявила глава области Юлия Светличная, децентрализация позволила увеличить финансовую самостоятельность регионов. С начала реформы доходы сводного бюджета Харьковщины выросли в 2,5 раза. За 9 месяцев 2014 года мы имели 9,3 миллиарда гривень. Зараз, за 9 месяцев 2017 года мы имеем 22,4 мільярди гривень. Це надає можливість сконцентрувати увагу на тих питаннях, які не робилися десятиріттями. Це і об'єкти життєзабезпечення, водогіни, водовідведення, ремонти доріг, ремонти мостів, инфраструктура, яку так чекали люди, це і школи, дитячі садки. Со следующего года в бюджет региона поступят дополнительные средства. 5% ренты за добычу нефти и газа на территории области будут оставаться на местах. Сейчас разработка месторождений ведется в 18 районах. По данным руководства предприятия «Укргаздобыча», в следующем году они пробурят еще 40 скважин. В бюджет дополнительно поступит 465 миллионов гривен. Що таке 465 мільйонів гривень? Ми практично в результаті нашої співпраці з багатьма громадами знаємо практичні цифри. І ось ми оцифрували, що це означає. Це, ви бачите, близько 450 автомобілів швидкої допомоги, або 3100 дитячих спортивних майданчиків, або там більше 2 мільйонів квадратних метрів відремонтованих дахів. Ми з вами повинні до цього відповідально відноситися. І потім розуміти свій ресурс, який вже є, який ми можемо отримати, і потім вибрати пріоритети разом і в програмі обласні соціально-економічного розвитку в ваших районах з тим, щоб ефективно використовувати ці кошти на розвиток територіальних громад, регіонів і в цілому держави. Пенсионный фонд отчитался о реализации своей реформы. 736 тысяч пенсионеров области в октябре получили повышенные выплаты. Среднее увеличение составило 624 гривны. На сьогодні виплата пенсії завершена в повному обсязі. 4 листопада ми почнемо виплату підвищених розмірів пенсії в листопаді. Середньомісячний розмір пенсійної виплати по області до перерахунку складав 1895 гривень, після перерахунку – 2495 гривень. Руководители регионов также обсудили итоги областного конкурса мини-проектов «Вместе в будущее». В этом году победителями стал 431 проект. Однако реализовано пока только 114. У остальных есть время только до 5 декабря. Энергосбережение, чистый довкиля и добробут громад. Хочу сказать, что более 80 проектов, которые поступали в конкурсный комитет, касались этой первой номинации энергоэффективности и энергосбережения. Более 7 тысяч окон было заменено за эти 6 лет, когда реализовывался этот проект. Номинацию «Энергосбережение» в следующем году исключат из конкурса. Вместо нее добавят направление «Историко-культурное наследие и развитие туризма». Виктория Вашкевич и Дмитрий Герасимов, медиагруппа «Объектив».